У сьогоднішньому Євангелію ми чуємо, як Господь книжникам і фарисеям хоче відкрити, що Він Господь, який зійшов з небес. І Він є той Месія, якого пророчествували пророки. Він є той, кого Бог обіцяв, і Бог виконав свою обіцянку, і прийшов Месія в этот мир. Прийшов Месія, щоб покликати людей до Царства Божого. Но много людей не мають сили в собі, не мають віри в Бога і в всьому світі погибають. Не маючи віри з юності, з молодих років, не знаючи правди Божої, вони стають просто безпомічними перед лицем лжи і обмана цього світа. Книжники і фарисеї теж були такі. Їмся виділо, що вони мають великого світу, вони современні, а вони просто осліпли і відступили від Бога. І не стали послідовниками Христовими і погибли. Сьогодні Господь каже книжникам і фарисеям: хто із моїх овець, тим я дарую життя вічне. І ніхто із них не пропаде, ніхто не вихопить їх із руки моєї. Хто вірний Христу, скільки б сатани, ворожки, гадалки, екстрасенси, сатаністи і прочі лжеінформатори цього світа робили, не одорвуть чоловіка від Христа. Це обіцянка Божа. І ніхто їх, каже Ісус, моїх дітей, моїх овець із моїх рук не вирве. Но треба бути вірним Господу. Іменно і ми, православні Української православної церкви канонічної, теж маємо той доказ, що наскільки хто сильний у вірі, настільки способний супротивлятися мерзостям цього світа і не приймати обмани. Скільки людей, скільки спеціальних технологій було придумано, щоб вирвати людей із церкви. Єдних убивали через телевізор лжею, що то церква недобра. Ідіть сюди. Пойте в секту, пойте в унію, пойте в ПЦУ, а туди не йдіть, бо то недобре. Хоча по закону ні один чиновник не сміє заікнутися за релігію. Це лічний вибір чоловіка. Но, к сожалению, проблема, якщо чиновник не знає закона, то він много біди наробить. Іменно він становиться інструментом в руках сатани, який питається вирвати людей Божих із церкви істинної і забити в любу секту або в любу псевдоправославну. Іменно этим займалися. Но що сталося? Буквально 0,01% повірували їх. Не 1%, не 0,5%, 0,01% повірували, а коли увиділи, куди вони вскочили у этот розкол, а в котрому ще зробив розкол, стали розуміти, як їх слабих, неопитних, слабовірних Христу легко оторвали лжою по телевізору і в газеті. Сьогодні Євангеліє актуальне. Бог каже: не переживайте, якщо ви будете вірні Богу, вас ніхто не вирве з моєї руки. Вам Бог дасть мудрость, радость, способність розуміти события, бути не просто рядовими громадянами, а громадянами, котрі способні настроєні бути патріотично і послужити Богу, державі, народу, церкви. Іменно таких людей нині не так много серед людей нецерковних. А серед церковних віруючих людей більшинство, бо хто вірить у Бога, стає придатним через себе передати і восприйняти благодать Божою і держиться Христа, то люба програма, любий формат, котрий хочуть забити чоловіка в голову, не проб'є його міцного фундамента світогляду. Світогляд, огляд на світ, погляд на світ, коли чоловік має церковний, його більше ніхто не зоб'є з толку. Боже, благослови нас, щоб ми були такими дітьми Божими, котрі й тут на землі способні бути дітьми Божими, вірними Господу, а тим самим не датися ніяким соблазнам і скушенням, а тим самим бути, обставатися овцями, послідовниками Христовими і тут на землі возростати духовно, возростати в красі духовній, пребувати в єдинстві з Богом і в Його істинної канонічній благодатній церкві, а в вічності разом зо святими і святим князем Дмитрієм, котрого ми не святкуємо, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство надійних, Царство твердих, Царство увірених, преданих Господу, Царство благих і святих. Амінь.